Привіт, Україно! Ну що ж, продовжуємо рихлення. Сьогодні вирішив спробувати таке відео зняти прямо з кабіни трактора під час роботи. Тому що на вулиці якось холодно, коротше кажучи. Не дуже то й хочеться часто виходити там, розказувати щось одне й те саме. Ну а для різноманіття, я думаю, такий кадр буде самий раз. Значить, працюємо ми на обертах десь 1800 приблизно, от ручним газом виставив. Ножним я майже не користуюся, на початку хіба що як там загінку відбиваєш. І все. А далі йде тільки ручний газ, і я його навіть не скидаю на розворотах. Тобто підняв, розвернувся, опустив і поїхав. Одною рукою це так трошки незручно, бо лівою держу камеру. То таке. Нормально робота йде, кожен собі загіночку відбив і вперед із піснею. Значить, це поле у нас, хто пам'ятаєте, хто дивився, де дорогу натоптали нам на полі прямо після того, як новий водопровід клали. І загорнуто було казна як. Ми якби це питання вирішували з адміністрацією, все, якби нам наші втрати врожаю нам відшкодували, але якби края свої бока ми зароблювали, їхні, точніше, боки ми зароблювали самі. На МТЗ, хто пам'ятає цей відос, у нас є на каналі з Куном де Лів. Ми тут трошки рівняли, зараз якраз спускаюся і покажу вам. Нічого, все нормально, люди по новій дорозі їздять, як по новій, по старій, там де вона була. Все нормально, по полю вже не топчаться. В місті, де була дорога на полі натоптана, важкенько зараз от спускаємося. Не знаю, на камеру, напевно, і не почуєш так. Але відчутно так гуп, і там бугелики більше вилазять. Ми якраз краї, як будемо тут обходити, потім обійдемо, все буде нормально. Ось це місце, вон та дорога. Все нормально. Затоптали вже, як то кажуть, привели її до попереднього стану, до якого вона повинна бути. Ось так. Тут така сама ситуація. Розвернувся, опустився на ходу і поїхав. Значить, поле тут 5 з чимось гектар всього. Ми оце відрізали клин. А потім довгі гони наверх-вниз будемо ходити після цього клина. Що ще по трактору розповісти? По шумності. По шумності він зараз не гучніший нашого МТЗ, який обліплений шумкою весь. Взагалі весь МТЗ у нас обліплений, де це тільки можливо. Тобто зараз от цей трактор видає 80 дБ, як і МТЗ наш 82. Тобто, якщо шумочку кинемо на весну, то я думаю, ще пару трійка дБ піде, і все буде нормально. Вібрацій зайвих не спостерігається, по комфорту все нормально, руль крутиться легесенько, взагалі дуже легко, гідравліка працює бомба, зручно. Оцей ричаг гідравліки, що внизу основний, дуже зручно, рукою клац, бах, опустив, підняв і все, класно зроблено. Єдине, я ж кажу, не вистачає цьому трактору спідометра. Якось привик, що на МТЗ є, там зручно, якось таке, можна сказати, мінус. Зараз у нас швидкість приблизно там 7,5-7,8, на таких обертах двигуна. На другій передачі ходжу, друга це у нас на 2200 обертах. 8,9, а не сфокусується камера на табличку, то та й грець з нею. Ось так, що у нас ще? В принципі, задоволені. Нове є нове, як би там не було. МТЗ 1025 за такі самі гроші не налаштовані були брати, тому що МТЗ, який був, такий і залишився. Що кабіна, що комфортність, що все на світі, якби там люди вперед не йдуть, щось вони там залишилися в 80-х роках минулого століття по розвитку. Тільки якість впала суттєво і все.
Ось так по дзеркалам бачите таку картинку. Оп, і мене там трошки видно. Ну, коротше, нормально, нормально. Назад. Ззаду у нас ось таке робиться. Трошки можна сказати, що ну як, не кидає, просто сидіння працює, і тому я не можу прямо рівно камеру тримати, то вибачайте. Якщо що, кого буде нудити від цього відео, від цієї качки, що тут є. Ось так. Ну що, працюємо, коротше, може ще вімкнуся, щось там розповім. Так, робота на цьому полі добігає кінця, обходимо краї. Це те ж саме поле, яке і починали, це саме і закінчуємо. Юра йде по зовнішній стороні, я по внутрішній, зараз поміняємося і поїдемо навпаки. Так як він же ж лівим воде, а я правим колесом. Тому така хімія у нас тут трошки. Оце на краях більше. Ну нічого страшного, в принципі, таке. Не суттєво. Головне добряче перекрити, де потрібно, і все, і буде порядочок. Ось якось так. Ще що хотів за трактор зауважити, що мені більше навіть подобається оця коробка 16x8 з неповним реверсом. Тому що, ось дивіться, от я зараз йду на вторі 1800, це там 7 кілометрів приблизно. А втора задня, якщо я вмикаю задній діапазон, буде 12,7 на всю. От уявіть собі. А якби реверс був, то я розумію, що реверсивний цей діапазон, то я б їхав там би 7 кілометрів теж. Тобто, яка була передача вперед, така буде і назад. Ну на що воно мені потрібно? Погодьтеся. Я думаю, що в такому випадку ця коробка набагато вигідніша, ніж навіть повна реверсивна. Ну от реально, ось ми їхали 7, зараз включу задні. Продемонструю. І полетіли. Опа. Так що... Особливо на огородах, якщо там вперед-назад, розумієте, там дав, вперед проїхав, назад здав бистренько і все. Хе. Я і не бачу, в принципі, тепер і плюсів перед реверсивною коробкою, та, що має повний реверс. Який зиск з неї? Ну, може я помиляюся, звісно. Якби вчора працював на МТЗ UMZ, а сьогодні вже такий розумний, якби вже розбирається. Не знаю, можу помилятися, але ну, це моє ставлення, якби я його... висловлюю на своєму каналі, і кому там подобається, не подобається, це ваша справа, так само, якби, як щось інше. Треба пічку підрубити, бо щось вікна почали потіти. Так що, якось так, о, дорога йде важко. А, дається, ось, дивіться, попробую показати. Важко дається зараз, ну легше пішла, але так аж бувало, виривало там аж смик-дьорг. Затоптали добряче. Мало того, що край поля, так ще й дорогу накатали. Ну нічого, будемо виправляти. Ось якось так. Ну, що ж, на цьому все. Вибачайте, якщо щось не так, якщо дуже кидає, ну по-іншому. Ніяк. А ми працювати. До побачення.